Слава Марія, величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм, бо Він зглянувся на покору слугині своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Молитва Марії, Матері Ісуса та Матері Церкви, нашої Матері, є прикладом мистецтва молитви. У своїй молитві Марія навстіж відчиняє власне серце для дії Святого Духа, для дії Божої любові, яка започатковує спасіння людського роду. Марія – слухняна слугиня. Марія у своїй молитві не лише приймає Божу волю, приймає її відважно, приймає її, не знаючи, що саме очікує її десь там, за обріями майбутнього, сміливо та рішуче стає співпрацівницею у Божому задумі спасіння людського роду. Марія не лише смиренно приймає Божу волю, але й вірно виконує, вірно втілює задум Творця у своєму особистому житті. Марія – Мати Ісуса, Марія – Мати Церкви, Марія – наша Мати. У події Благовіщення чітко відкриває перед нами обрії християнської молитви. Молитви відкритого на співпрацю з Божою благодаттю серця. Молитви серця, готового здійснювати Божу волю. Молитву живу, молитву відважну, молитву вірну. А ти спілкуєшся деколи з Марією, матір'ю Ісуса?